Вітаю у прес-центрі телеканалу «Відкритий». Перемога сценарію до фантастичного фільму «Міари» дає надію на виробництво українських стрічок. Отож, у прес-центрі ми раді зустріти Наталію Дев'ятко, українську прозаїкиню, перекладачку, журналістку та науковицю. Також Наталія перемогла у конкурсі, про який сьогодні нам розкаже. Наталія, добрий день. Так. Я хочу сказати за цей сценарій, я дуже люблю кіно, і це вже не перший мій сценарій, який я написала, і наразі я шукаю тих, хто втілить так, як я це побачила в життя, і зможе відтворити фантастику на екрані, бо на сьогодні в Україні досить багато гарних фільмів, які я з захопленням дивлюся, але здебільшого це або детектив, або історичний фільм в недалекій історії, в недалекому періоді, або щось пов'язане із безпосередньо нашим сьогоденням. Знімати фентезі, знімати фантастику дорого і складно, і я сподіваюся, що мої сценарії, моїх фільмів будуть серед тих, які в найближчі роки побачить глядач. Так, Наталія, справді сценарій цікавий, захоплюючий і фантастичний. Він розрахований на якусь аудиторію, чи це загалом така вже доробка, яка може зацікавити усіх? Як кожна гарна книга, вона має кілька аудиторій, так само і сценарій фільму або серіалу має кілька аудиторій. Я можу сказати, що від 12 років дивитися буде можна, але сподобається і дітям, і дорослим. Угу. Сценарій пишеться за особливими правилами, тобто потрібно ще розраховувати і побажання режисера, і взагалі думати про те, як же ця стрічка буде розвиватися, тобто чи це буде короткий метр, чи вона буде повноекранна. І треба ще, мабуть, спілкуватися з людьми, які розуміються на виробництві кіно. Отож, в Україні чи були такі зв'язки, як саме це відбувається? В Україні це непростий процес, і я перебуваю зараз в цьому процесі безпосередньо написання, і надалі, коли режисер уже буде займатися цим, я думаю, що частину ми переробимо безпосередньо разом із режисером, бо кожен режисер, він також бачить по-своєму певний сюжет. Стосовно конкретно «Міари», оскільки це фантастика, то там дуже важливо зважати на бюджет, на спецефекти, на те, скільки буде вкладено ресурсу у це. Цей сценарій може бути як повним метром, так і десятисерійним серіалом. І серіалом може навіть бути. Так. Так, справді, виробництво в Україні таких стрічок трошки має таку не дуже добру історію, як то кажуть, ми не можемо похвалитися тим, що в нас вони випускаються часто, багато, і, ну, на жаль, так складається, мабуть, через брак коштів, так? Але ви знаєте, і «Пекельна хоругва», і «Сторожова застава» – це чудові фантастичні фільми, я їх обожнюю. Мало, але все одно, ну, хочеться більше, так, щоб кожного року якось ми мали якийсь фільм, щоб приходили в кінотеатри, відкривали для себе українське кіно. Щиро кажучи, українське кіно насправді почало реально розвиватися десь приблизно з 2015-2016 року. Тому за такий короткий період отримати стільки якісних, цікавих, класно знятих фільмів – це величезна перемога. Ми зараз говоримо про спецефекти, так, про ті ще сцени, де можна їх прописати окремо, так, які будуть зніматися, можливо, в павільйонах. Чи про це була мова, чи просто сценарій він є, а потім можна викинути якісь частини. Ну от як взагалі, чи не буде потім шкода переробити його, якщо режисер скаже, що бюджет не дозволяє? Ну, подивимося, як воно буде, побачимо взагалі, як все це буде розвиватися. Я можу сказати стосовно самого конкурсу. Конкурс, він дає шанс на те, що сценарій побачить. Так само і романам він дає шанс, що побачить видавець. І зрозуміло, що кожен сценарій, він має бути прожитий і самим режисером. Тому ось в цьому, я думаю, найважливіше. Якщо це не відбувається, то тут уже ніякий бюджет не допоможе. Угу. Ну так, звичайно, потрібно, щоб була кількість. Скільки було номінантів, скільки взагалі людей представили свої сценарії, чи є така цифра, чи відома вона? Ну, наскільки я знаю, в самому конкурсі беруть участь тисячі учасників. Це понад 1000 романів і понад кілька сотень сценаріїв. Тобто
Точну цифру вони не дають, але це дуже великі цифри. І настільки стало вже багато учасників, що конкурс розширився і окремо навіть нагороджують фільми відзнаками, окремо сценарії до серіалів, навіть деякі жанри нагороджують окремо історичну тематику, комедійну тематику, їх взагалі окремо розглядають. Тобто конкурс дуже сильно виріс за 20 років. Угу. Наталочка, ну ви вже не перший раз перемагаєте, завжди у вас є результати. Чому так змінюєте тематики? То один жанр, то інший, а зараз ось сценарії. Я багатогранний автор, я люблю експериментувати. Перший сценарій, який також взяв коронацію, але в молодіжній номінації минулого року. І я думаю, що у нього більше навіть шансів бути екранізованим в Україні на сьогодні, бо він дешевший, він коротший, і там потрібно менше ресурсів, і саме цим я займаюся в першу чергу. Це частина моєї книги «Злато сонця, синь води», яка називається «Загублена пам'ять», і на основі того я написала сценарій. До речі, «Міари» – це теж на основі моєї невиданої на сьогодні книги написаний сценарій. Дуже цікаво переводити в кіномову те, що ти написав спочатку у книзі. І я можу сказати про сам сюжет твору. От уявіть собі, людина зникає, і вона може кудись потрапити. І може потрапити в дуже такий світ, який начебто на перший погляд до неї дуже дружній. Людина може всі свої фантазії, і виявляється, що більшість фантазій вони взагалі-то позитивні, ми люди хороші насправді, втілити в життя, і ти можеш бути ким захочеш, але потім виявляється, що за це є певна ціна і є певний план на тих людей, які так живуть. І той світ, в якому відбувається це все, він дуже хоче загарбати наш руками цих людей, цих мрійників, фантазерів, які насправді нікому нічого поганого не бажають. І ось про це, про вірність, про стійкість, про інтелект, про довіру, про дружбу, про кохання, ось про це історія. Наташка, це треба все пережити, так, щоб написати, мати такий багаж величезний, аби мати змогу передавати його кожного разу. Я коли пишу, я живу своїми історіями, незалежно від того, це маленьке оповідання, чи це щось велике, і тому я записую те, що я бачу, те, що я переживаю, інакше мені буде не цікаво, а тоді не буде цікаво, звісно, що і читачам, і майбутнім глядачам. Угу. З приводу тих книг, ось, які є теж вже на сьогодні, вже видані, так, трошки про них. Це зовсім нові книги, які вийшли до форуму видавців. Ось я зараз тримаю в руках, до речі, теж фантастику, якийсь у мене дуже фантастичний. Рік фантастичний. Це рік фантастичний, так, в усіх відношеннях. Це книга називається «За день до завтра», видало її київське видавництво «Грамота». І це фантастика про те, що може бути вже майже сьогодні. Починається вона з того, що на Землю прилітають інопланетяни. І це вже 51-ша планета, куди вони прилітають, де є розумне життя. І перед мешканцями кожної планети вони ставлять лише одне запитання – навіщо ви Всесвіту? От якби до вас когось, до глядачів нашого ефіру або до вас, наприклад, так. Я собі не уявляю навіть, якою могла би бути відповідь, але так все складається, мабуть, хеппі-енд. Врешті-решт. В моїх книжках хеппі-енд буває не завжди, і не завжди для всіх героїв. Тобто я не можу сказати, що я такий дуже добрий автор, і всі герої можуть дожити до кінця. Іноді так, іноді ні. Дуже важко відповісти на це питання. От одразу кожен так починає думати, а що б я сказав, а кому б я переадресував. А відповідь потрібно дати, бо відсутність відповіді – це теж відповідь. І якщо відповідь не хороша, або якщо її немає, та не підходить, а вони тестують молоді планети на момент такий, чи вони будуть, можливо, агресивні для Всесвіту, тоді нащо вони, якщо вони там будуть війни затівати. І вони знищують такі планети. Це тобто, є кілька днів для того, щоб відповісти на це питання. І головна героїня початку цієї історії, вона молода журналістка. Дуже цікаво, дуже. І от що вона відповість? Тобто як вона врятує свою планету? Ну я думаю, що людям буде чому поглянути і подивитися врешті-решт, що ж відповіла ця журналістка. Так, прочитати, не будемо. Так, ну це тільки частина цієї історії. Насправді роман досить великий, хоча на вигляд він має мало сторінок, але він дуже насичений подіями.
І це за жанром філософська фантастика. Але там немає якихось таких розлогих монологів автора, там немає якихось дуже розумних діалогів між головними героями, ну, як би сказали, нудних діалогів. Там все відбувається через почуття, через події, і саме так я передаю зазвичай філософію. Угу. З приводу сценарію, знову ж таки, хочеться повернутися до цієї теми, тому що вона на сьогодні, як на мене, найважливіша, тому що хочеться все ж кіно розвитку українського. Чи складно переписувати на кіномову, і які там є правила написання? Ой, ви знаєте, це дуже складно, але це просто надзвичайно цікаво. Коли ти тільки починаєш цим займатися, тобі здається, що це неможливо, бо ти так багато вклав у той текст, у ті прийоми, які є в книзі, що як можна це перевести, а потім ти сприймаєш це як виклик, і ти бачиш, що все, що ти сказав як автор, все, що ти сказав в думках героя, тобі потрібно перевести або в слова, або в кадр. Угу. І за рахунок цього твір стає іншим і стає ще цікавішим. Щиро кажучи, я коли переписувала під сценарії «Міари», все стало більше. Там з'явилися навіть ті сцени, яких не було в книзі, і тепер мені треба зробити зворотній варіант. Переписати вже з готового сценарію на мову книжки, і вона стане в кілька разів більша. Бо те, що повідкривалося мені в процесі написання сценарію, було або згадане одним рядочком, або взагалі не згадано у першому варіанті книги. Угу. Автори живуть зі своїми героями, прокидаються і засипають, мабуть. Як відбувається життя, коли йде процес написання? Ти бачиш, ти чуєш, ти постійно думаєш про це. Кожна вільна хвилина, яка справді є вільна і для емоцій, і для думок, вона віддається твору. І звісно, що коли ти закінчуєш роботу над якимось твором, ти маєш відпочити, і певний період ти взагалі нічого не робиш. Ну, можливо, тільки читання, редагування, ти не пишеш. А от іноді твори пишуться довго, іноді кілька років, іноді буває так, що ти починаєш писати твір, тоді ти відволікаєшся на щось інше, або ти просто ще емоційно не доріс до цього твору, і ти його відкладаєш, а потім вертаєшся і продовжуєш писати з того моменту, до якого ти дійшов раніше. Іноді буває, що твори переписуються. Ну, на це буває багато причин різних, і досвід самого автора, і, можливо, ти бачиш інакше цей сюжет, глибше, ніж він був раніше, і тоді відбувається оце переосмислення авторське самого тексту. Угу. Взагалі, мабуть, це дуже складно, коли доводиться приходити до твору знову, тому що він вже написаний, шкода роботи, шкода того, що було вкладено. Але ж результат, який буде потім, чи завжди він очікуваний, чи завжди він кращий, ніж той, який був? Ну, в мене були варіанти, коли я переписувала або дописувала твори, і вони мені подобалось більше, ніж раніше. А коли ми говоримо про створення п'єси або сценарію, то тут це просто ще одна історія, і вона може або стати основною, або стати паралельною. Он, подивіться, як екранізує сучасні і класичні твори Міядзакі. Є версія Міядзакі, є версія автора. Угу. І вони абсолютно рівноправні, і вони існують, і мають свою аудиторію. Іноді ця аудиторія взагалі не перетинається, або вважає похідну версію Міядзакі кращу за оригінал. Тобто це просто зовсім інший світ, і він надзвичайно цікавий, бо там ти працюєш зовсім з іншими прийомами. Я вважаю, що сучасне кіно, воно має бути глибоким. Розважального дуже багато в світі. Глибоке теж є, але хочеться, щоб його ставало більше в Україні. Угу. Чи є на когось, можливо, рівнятися? Чи просто треба створювати своє? Треба вчитися у всіх. Мені дуже подобається, як нині працюють в Китаї саме з кіно. І так, мені подобається, як працює Голлівуд. Щоб там не казали про масове кіно Голлівуду, але ті всі прийоми, які вони використовують в своїх якісних фільмах, які потім стають надзвичайно касовими, ті прийоми не звідки взялися, вони вироблені вже величезним досвідом, і там теж є чому вчитися. Тобто, чому кадр має бути динамічним, чому не має бути зайвої інформації, чому, наприклад, та ж музика дуже часто вступає раніше, ніж ми бачимо картинку. Ви, я думаю, помічали це, коли дивилися фільм. Це дає ємність кадру, це дає дуже насиченість сюжету,
того, це кадрово? Ну так, звичайно, то вже режисери монтажу допрацьовують все, і насправді величезна кількість людей створює цей світ. Так? Але навіть коли ти пишеш сценарій, ти маєш це враховувати, бо якщо в тебе по сценарію герої півгодини базікають, то це не буде цікаво. Угу. Герої повинні чітко, лаконічно, динамічно так. З часом нашим співіснувати. Так. І при тому бажано говорити і діяти, і тоді буде ще цікавіше. Угу. Знову ж, книга ще одна, це вже співавторство, так? Так, це співавторство, це дуже цікава містична збірка на фольклорній основі, називається вона «Потай світ інакші». Вона друга у серії збірок «Потай світ», і я надзвичайно рада, що я є у цій збірці, там є моя повість. «Ті, що ховаються в тінях», така фентезійно-казково-містична. І цю книгу ви зможете також знайти в книгарнях і прочитати. Там 11 авторів. Їхня особливість в тому, що вони молоді і відбулися після 2000 року. Дехто молодше віком, дехто старше, але це саме ті люди, які знають, чого вони хочуть, навчаються, і ті, хто виріс уже на просторах інтернету. Більшість з них починали свою кар'єру в інтернеті. І дуже гарно, що ми так об'єдналися, я приєдналася до цього проєкту, там є і авторка з Кременчука Анна Пахомова, і Леся Найденко з Харкова, і 11 авторів, всі самобутні, просто надзвичайні, Софія Чайка, це псевдонім, психологічна проза, просто чудова наша українська сучасна авторка. Сучасний світ, от ми починали з кіно і об'єднання кіно з літературою, він ще й інтернет об'єднує з літературою. І ми можемо знайти дуже багато класних книжок за гроші і безкоштовно, але офіційно, а не піратським способом в інтернеті і прочитати наших сучасників. Тобто задавайте в Google, для того, щоб не було реклами, просто задавайте в Google книжки українською сучасність або просто книжки українською, і ви знайдете українські портали на сьогодні, які дають можливість читати офіційно українських сучасних авторів надзвичайно різних жанрів. Угу. Наталія, от ви пишете все своє життя. От скільки я пам'ятаю, вас ще зовсім юна і ще досі. І це, мабуть, вже кредо життєве. Це вже, мабуть, такий вибір, який залишається на увесь час. Так? Ну, певно, це те, без чого моє життя не буде повноцінним. Тобто я дуже люблю читати, а якщо ти щось збереш, ти маєш віддавати. Ну, це такий, певно, принцип, і не тільки мій. І я люблю розказувати історії, які я бачу, я хочу ними ділитися. Оскільки в моєму житті дуже багато різного, історії мої також різні. Від дитячих казок до того, де можна поставити 16, а іноді навіть 18+, через філософську складову, психологічну, можливо, якісь натуралістичні речі. Тобто дуже-дуже різне. Угу. Відгуки. Дуже цікаво, мабуть, авторові послухати, почути, можливо, побачити, що пишуть люди. Як реагують, що кажуть. Я знаю, що є їх багато. І люди читають, справді їм цікаво, що пишуть і що вражає. Вражає взагалі те, що люди говорять про те, що вони прочитали. Взагалі це дуже важливо не тільки для авторів, це важливо і для книжкового ринку, і для українського ринку фільмів, щоб люди висловлювалися. Якщо вам щось сподобалося, обов'язково розкажіть про це друзям, напишіть про це маленький блог, напишіть про це пост у Фейсбуці, дайте якусь інформацію в Інстаграм, в Тік-Ток. Діліться цією інформацією, бо комунікація між читачами, між глядачами і тими творами, які є, вона насправді в Україні дуже сильно порушена. І через те дуже багато хороших, класних книг, цікавих, надзвичайно різних і так само фільмів, вони не доходять до глядача і не доходять до читача. І через те нам здається, що в Україні мало чогось. Угу. Насправді це вже, на щастя, не так. Тому відгуки дуже важливі. Ну, стосовно відгуків, які от останнім часом були, такий найновіший відгук про «За день до завтра». Людина не спала всю ніч, поки не прочитала цю книгу, бо їй було треба дізнатися, як же будуть ті моральні проблеми, які там підняті, вирішені нарешті. Стосовно теж нещодавно відгуку на мою іншу фантастичну книгу, це «Чорний камінь», фантастичний цикл «Там за високим небом». Зараз я працюю над третьою книгою, і, до речі, її можна читати
весь цей цикл він буде опублікований, зокрема, в інтернеті, частина безкоштовна, частина за певну невеличку плату, як електронні книжки. Але стосовно цієї історії було дуже цікаво. Це теж моя коронована книга. Людина написала: «Я не люблю фантастику, я все життя не люблю фантастику». І я почала читати цю книгу, і я не можу відірватися, і я розумію, що я читаю фантастику, а потім я йду і розказую всім своїм колегам по роботі, яка я крута, що я читаю наукову фантастику, і всім раджу. Ну ось так, я думаю, на цьому можна завершити. Наталія Дев'ятко приходила з своїми книгами, з перемогою, і ми вітаємо ще Дякую. Раз. Сподіваємося, що українська література, українські книжки і фантастика, про яку ми сьогодні так багато говорили, вони будуть мати місце і будуть цікавити наших читачів, слухачів, глядачів, звичайно, врешті-решт. І справді, що українське, все українське буде жити. Дякуємо, що прийшли ви сьогодні до нашої студії. Тож, Наталія Дев'ятко, українська прозаїкиня, журналістка, перекладачка і науковиця сьогодні були присутніми на нашій прес-конференції. До побачення!